Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб, ми їмо Слово Боже. Так же ж? Ну, в гастрономії хліб не закінчується, не переживайте. А от хліб насущний, чи люди їдять, це дуже важливо. Да, нам треба і такий хліб. Ну, ви бачили, як Бог хліби примножував? Пробуйте. Алілуя. Слава Господу нашому. Я знаю, що до нас, в нас з'явилася нова рубрика. Це листи, які пишуть до нас люди. Ми починаємо потрошки їх видавати. Можливо, листи ці будуть написані і до вас. Якщо людина пише, можемо не говорити її ім'я, або тільки ім'я говорити, не казати там прізвище. Я просто, щоб ви зрозуміли. Але це справді люди, які пишуть, які посилають ці свідоцтва, що за місяць часу, щоб з людиною такі були зміни, це тільки можливо з такою людиною, яка не була в релігії, це точно. Тому що хто був в релігії, те, що я сьогодні говорив, дуже важко зламати. Тобі треба приймати, що в цьому участь і зусилля приймати. Що робити? Відмовлятися від старого, а приймати нове. Нове вино. Якщо ти не народився згори, ти нове вино не можеш прийняти. Ти старий бурдюк. Так написано. Старі бурдюки, вони не можуть. Вони все живуть старим заповітом. Вони все псалми пхають. Вони все кажуть, що вас Бог ще виведе на пажиті. На які пажиті вас виведе Бог? Ну, ви там спраглі, як олені, і все там далі. Тобто, все це добре читати і дивитися, як жили колись люди. Чого вони шукали, прагнули. Але я вам кажу, пізнавайте Христа. Тому що Христос – це є життя. Я благословляю кожного з вас, хто буде говорити. Я думаю, що кожен із вас сьогодні принесе в наше служіння, служіння християнських зустрічей, слово, слово життя, що навколо вас робиться і що відбувалося. Якщо хто має, я думаю, ви всі скажете, вірю, що і наші друзі, які приїхали з християнських зустрічей з Черкас, вони теж засвідчать, як в них що робиться. Можливо, ви хочете сказати, так що не встидайтеся. Ми зараз поговоримо, а потім ми ще прославимо Господа. Добре? Ісус Господь. Ви знаєте, я сьогодні задала запитання зранку нашим друзям. Кажу, чому я раніше не чула в церкві, куди я ходила, слово про Царство Боже? І зараз запитую вас, там, де ви ходили, чи ви чули слова про Царство Боже на землі, яке є? Відповідь була, що мої друзі теж не чули. І я так думаю, як же ж так? Відкриваю слово, і Господь мені ще раз притча про сіяча, яку Ісус розказує. І він розказує, як падає зерно, чотири види ґрунту. Перший ґрунт впало, ворони виклювали. Другий ґрунт впало, не зросло, засохло. Третій ґрунт клопоти життєві заглушили. Тільки четвертий ґрунт приніс плоди. І сказав чітко, слово про Царство Боже злодій буде викрадати у вас. І в мене таке откровення. Ах, от чому не несуть це слово про Царство Боже? Тому що злодій, яким є диявол, який прийшов вкрасти, вбити, погубити, він викрадає саме слово про Царство Боже, так написано, що слово про Царство Боже злодій буде викрадати. Ісус на притчі розказує це. І це відбувається. Самі зробіть висновок, чи чули ви в своїх церквах, де ходили, істину про Царство Боже, яке приніс Ісус на землю? Ні, не чули. Я вже говорю. Тому що я ходила в церкву, яка говорила, що повноту Євангелії вона нам дає.
Я не чула цього слова. Я тільки чула про те, що буде на небесах. А як жити тут, як виконувати то, що Господь нам сказав, шукайте Царства Божого. Шукайте. Як його шукати? Що воно всередині нас? Що це таке? Я не чула. Тому знаю, що сьогодні слово сіється саме про Царство Боже. І знаю другу істину, що злодій буде його викрадати. Але все залежить від вас. Чи ви дасте тому злодію вкрасти то слово про Царство Боже, яке ви сьогодні почули? Чи ви дасте? Я хочу поблагословити вас всіх, щоб ви стали тим четвертим ґрунтом, куди впало це зерно, проросло і принесло плід в 30, в 60 і в 100 крат. Бережіть це слово. Амінь. Амінь. Дуже важливо, бо ще раз так наголосити, бо в Царстві Божому хто живе, в них зовсім інше життя. Інколи люди противляться цим людям. Вони противляться, не хочуть, не приймають цих людей, відганяють цих людей. Але це не міняє моє життя. Воно не міняє царство. Міняє їхнє ставлення до мене. Ну, міняє. Ну, що ж зробити? Їм теж дано право вибрати жити в царстві чи жити поза царством. Вирішуючи самому проблеми, вирішуючи все сам. Хоча написано... Всі кажуть, я вірю в Ісуса, а чому ви не виконуєте слово, що Бог каже, без мене взагалі нічого не можете робити. А ви подивіться, а що ви з Богом робите? Які останні дії ваші були з Богом? Я думаю, що навіть згадати важко. Інколи ви згадуєте, ой, в мене там в сім'ї щось відбулось, Боженька дала. Благодать, вона така глибока, така широка, така... Взагалі, і в розміри її поставити не можна. Там є все. А чому ви не черпаєте з цього? Чому справді царство не проповідується ким? Проповідниками, пастирями, священниками? То вони самі не живуть в царстві. Розумієте? А як вони будуть проповідувати, де вони? Що я буду вам розказувати про американські вибори чи вибори в Росії зараз? Я там не живу, я не знаю. Я живу на Україні. Тут я ще щось можу говорити. І то, наскільки я приймаю в цьому участь. Наскільки ти приймаєш участь в Царстві Божому? Ти, можливо, приймаєш участь в якихось політичних баталіях, ти сидиш за столом, вирішуєш, щось говориш. В кінці кінців ти нічого не вирішуєш. Якщо би ти справді був другом нашого президента, чи, можливо, другом Верховної Ради, і то таким близьким, ти б щось вирішував. Можливо, вони щось тобі зі свого стола дали би кістку. А Господь нам дає все. Він сам приходить духом своїм з надією і вірою, що ми підемо і явимо це царство. Ну, люди не знають і бояться його. Серйозно. Вони бояться навіть покаятись за цього. А що це я маю з Біблією потім отак ходити? Вони знов надивились стереотипів. Ні, ходи в футболці, будь вільний. Алілуя. Слава Ісусу Христу. Я розкажу, як Господь, дякую Господу, як Він діє в моєму житті. Всі знають, що я, де я працюю. То не знаю, я скажу, я працюю на трамваї, і коли я виїжджаю, десь, то було десь того тижня 5:30, сідає до мене на київська жіночка, яку я знаю, тому що я ходила на нічні чування в церкву Андрія, я всюди ходила. То було колись. Но Господь мене змінив. Вона проповідувала все нічні чування і вервиці. І вона до мене сідає, і я думаю, кажу, що я, Святий Дух, маю їй сказати? І він говорить, скажи їй, хай вона читає Боже Слово і виконує, а не молиться вервицю. Я їй говорю. Це. Знаєте, що вона сказала? Що? Кажу, читайте Слово Боже. Бог вас любить і хоче, щоб ви читали Слово Боже. І робили те, що він каже в ньому. Не знаю, чи вона мене почула, але надіюсь, що почула. Ще сідає дідок такий далі. Бачу, нога крива. Стаю, я молюся за ногу. Я не бачила, що нога випросталася, але це робить Господь, і я вірю йому слову. Я розказала про Господа нашого, як він зціляє, що він все забрав. Маємо бути здорові, щоб читав Слово Боже.
Він подякував, пішов собі. Далі ще один сів. Це я так їхала. І так зупиняла, бо в мене було багато часу. Я собі потім на гоні той час, на кінцеві зупинки ми стоїмо, за той час я собі, Бог мені дає роботу. Я теж йому, він казав, у нього нервова система зрушена. Я думаю, він дуже старенький, треба привести його до Христа. Я йому розказала. Я кажу, чи хочете прийняти Господа? Він казав, що хочу, потрібні всі слова, появилася радість, слава Богу, думаю. Так, Господь діє в моїй житті. Далі їду додому з роботи. Господь мені посилає ту людину, яку я ходила в католицьку церкву все життя. І я їй розказую. Почулася так. Та Господь повів, що почалося з того всього, що я почала за ті традиції. Вона каже, Марія, а я вас не бачу в церкві. Кажу, я туди не ходжу. І почали ми говорити за ті всі традиції, що Бог зараз... Люди вірять традиціям, а не Богу. Сказала, за ті віночки, за ті спаси. Кажу, що зовсім Господь не діє. Люди поклоняються віночкам, шварам, яблукам, а про Бога там мова не йде. І вона дійсно дуже уважно слухала, дала їй той послідній файлик, мене вже немає. Прошу ж мені ще дати. Кажу, зайдіть в християнські зустрічі, подивіться, як Господь діє, які чудеса, які знамена. Я сказала, як Господь цінив мене, мою доньку. І вона так захопленням дивилася, вона сама дійсно то розумна жінка, вона вчитель, і вона подякувала мені, каже, дякую, я того не знала. Вона сказала, я того не знала, Господь відкрив, диявол закриває людям. І я дякую Богу, що Бог так діє в моєму житті. За все тобі, Господи, слава. Дякую тобі, Господь. Алілуя. Дивіться, трамваї, вона ж веде трамвай, вона знаходить час. Ви хтось скаже, ну, що це за служіння? Да, ви так думаєте? Скільки людей почули істину? А ще й вчителька сказала, а я такого не чула. Якщо ви думаєте, що це просто так, і кого Бог вибирає? Він не вибрав зразу професора, він зразу не вибрав вчителя якогось, він зразу не вибрав якогось високопоставленого чоловіка, який закінчив школи, біблійні школи, закінчив якісь університети, академії, я не знаю, що там, семінарії. А він вибирає, ми знову ж говорили про це в п'ятницю. Він, Саул був, знаєте, високий, красивий, а Давид який? Маленький був. Але... Він був помазаний. Бог вибирає саме таких, розумієте, що нічого не знають, щоб що сильні світу цього, побачивши це, можливо, та й подумали, що і що робиться. Хтось показував, що хоче говорити. Добрий день. Хочу продовжити Михайла, бо в мене на серці було це слово. Дивіться, в Євангелії, якщо ми почитаємо, ми бачимо, що Ісус Христос, Він вибирав учнів. Бачимо ми це. І ми знаємо, що Ісус Христос, Він уже нас всіх вибрав і знає поіменно. І далі ми дивимося, читаючи Євангелію, ми просто бачимо, як Ісус Христос, що Він робив своїм прикладом. І ми повинні, коли читаємо Слово Боже, ми повинні розуміти, що це не історія, а це жива Євангелія, вона в дії. І коли ми читаємо Слово, ми повинні переживати це в своєму житті і брати приклад і навчатися. І дивіться, Ісус показував, як робити. Він навчав. І те саме ми повинні сьогодні робити в своєму житті. Я, спостерігаючи за тим, що зараз відбувається в світі, я бачу, що Господь піднімає людей, щоб робили учеників. І дивіться, от відкрилось слово, що до церкви прилагались спасаємі. От я раніше думала, от коли ходила в церкву, що от бачу там когось невіруючого, там знайомого, я його повинна взяти і притащити в церкву, щоб в церкві ця людина покаялась, щоб там пастиря, там люди, які мають якийсь статус духовний, щоб вони там попрацювали. Тобто я так це бачила. Але ми бачимо, що Слово Боже каже, що до церкви прилагались уже спасаємі. І якщо ми заглянемо в Євангелію, то ми побачимо, що для
перша церква, що вона робила, коли люди йшли по дорозі, да, побачили хворого і зцілили, навчили, і коли людина постає питання, що мені далі робити, приходь до нас, ми будемо разом зростати в Христа. І дивіться, Господь нам показує, що це так просто і елементарно. Коли ти йдеш по дорозі, от як Марія розказує, вона працює, їй не потрібно кидати роботу, йдеш шукати цю роботу. Вона й має серце, в серці бажання, Господь, що я маю сьогодні робити? Я хочу бути твоїм інструментом, Господь, використай мене для своєї слави. І це бажання наше, коли наше бажання зароджується в нашому серці, Господь нам дає роботу. Нам не потрібно самим від себе її шукати, просто мати це бажання, Господь, що я маю казати цій людині? Коли ти проходиш мимо і бачиш якусь хвору людину, просто задай питання, Господи, я хочу послужити, я хочу вити твою славу, проговори через мої вуста. І підійди. І далі вже, тобто, від нас залежить, Господь нас зробив вільними. Ми повинні прийняти рішення. Хочу я йти дорогою Ісуса Христа, чи я хочу десь стояти на обочині і залежати від людської думки. І читаючи Слово Боже, ми повинні це переживати в своєму житті. Тоді в нас появляться наші откровення, ми будемо сміливими. Коли ми зробимо перший крок, появиться оця сміливість, появиться слава Божа, і це буде нас запалювати, надихати, і ми будемо отримувати повноту цієї радості, коли нам Слово Боже каже, радуйтесь, завжди радуйтесь. І от, знаєте, я раніше думала, Господи, ну як можна завжди радуватись? Як? Коли тебе оточують, ну, ті проблеми, ситуації, дьявол кидає свої стріли, це коли я ще не навчена була відбивати їх. Я думаю, Господи, ну як радувати? Я можу радуватися, коли я закрию стайній комнаті, буду з тобою спілкуватися, бо коли я тебе прославляю, а ти кажеш, завжди радуйтесь, як це? І Господь мені відкрив, коли я стою на дорогі Ісуса Христа, коли я виконую Його волю, Він свершає чудеса в моєму житті. І ці чудеса наскільки запалюють, наскільки приносять цю совершенну радість, яку ніхто не може вкрасти. І тому, коли ми будемо виконувати Його волю кожнодневно, да, то ми будемо перебувати в цій постійній радості. І я благословляю всіх вас і себе, в тому числі, щоб ми були сміливими явити Христа, щоб ми не ховалися, не боялися людської думки, а являли Христа. І щоб через нас Господь розширював своє царство. І також хотіла ще сказати, що мене от касається слова те, що от ми маємо духовний спадок. І ми повинні цей духовний спадок передати своїм дітям. Бо так як я мама, наприклад, я теж знаю в своєму житті, що от коли йдеш до церкви, думаєш, так краще, хай дитина там побуде дома, ну, щоб не мішала мені слово послухати. Да? Ну, там, або коли ти хочеш допомогти людям і ти служиш, але забуваєш, що в тебе вдома є дитина. А ми повинні розуміти, що діти, вони знаходяться біля нас. І вони повинні бачити в нас Ісуса Христа. І те, що ми робимо, діти повинні це бачити і знати. Ми повинні передавати цю істину, яку Господь нам відкрив, ці откровення в наших дітях, щоб вони зростали з маличку вже в цій істині, і тоді які сильними вони будуть. І я хочу на прикладі розказати, коли я молюсь за когось, да, я наказую хворобі вийти в ім'я Ісуса Христа, я порой не замічаю, що от бігають діти, але вони це все чують і впитують. І в мене був такий приклад. Моя мама поїхала на дачу і взяла синочка мого меншого, 3 рочки, Тимурчику. І у нього напав приступ кашля ночі. І він проснувся і почав кричати: «Вон, ну якби так». Мама моя перелякалася, ну як дитина, не вимовляє слово «вон». Перелякалася, що ти хочеш, а він піднімає кофту і кричить «вон». І моя мама не зрозуміла спочатку, там і папа піднявся, що дитину успокоїть, а потім до неї доходить, він вже бере її руку, кладе собі на груди і каже «вон». Тобто, і це коли ти бачиш, що дитина, ну, ти її не розказував лічно, але вона, перебуваючи з тобою, вона бачить, що роблять її батьки, і вже в 3 роки вона знає, що є хвороба, і її треба вигнати во ім'я Ісуса. Тобто, і знаєте, коли ти просто це бачиш, і Господи, я дякую Господу за те, що Він вчить наших дітей.
Господи, і тому ми не повинні забувати про той духовний спадок, який ми маємо. Ми повинні закладати в наших дітей, не забувати про них. Бо є різні ситуації, знаєте, от добрі діла є, коли ти заходиш в церкву і ти хочеш всім служити. Ти служиш тому, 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 а про свою сім'ю ти забуваєш, бо в тебе не вистачає часу на все. Але от я як жінка, як мати, я повинна розуміти, ну, кожна матір повинна розуміти, що в нас є діти, і ми в своєму домі теж повинні проводити роботу. Тому я благословляю всіх мам, щоб ми сіяли істинне зерно в своїх дітях і закладали цей духовний фундамент в їхнє життя. Хотів ще засвідчити таке із того, що було на цьому тижні. От, ну, захотіли з дружиною поїхати до Львова, ну, треба ж фінанси, да? Ну, зараз багатьох питання, фінанси, фінанси. Ну, знаєте, у Бога все просто, а для нас це дуже важко, да? Але Слово Боже каже, що завтрашній день сам позаботиться про себе, да? Ну, хочемо до Львова, але ж треба фінанси, щоб туди поїхати до Львова. Ну, немає. І, ну, відвіз дітей, ну, так, перед роботою порозвозив дітей, там в школу, в садочок. Іду і кажу, я проголошую фінанси в своє життя. Я син Божий, я проголошую фінанси в своє життя. Приходжу на роботу, ну, там сидимо, працюємо. Заходить наш керівник, кожному так роздає. Мовчки, мовчки, нічого нікому не каже. Кожному роздає. Одного дня так було. Ну, там через декілька днів теж так, ну, там керівник каже, зайдіть там, отримайте невиплачену відпустку. Ще фінанси прийшли. Думаю, слава Богу. Ну, тобто, знаєте, для одних це там, ага, ну, це я там заслужив, там класно заробив. Ну, я-то в цьому бачу зовсім інше, що Бог... Він дійсно переживає за тебе. Він знає, що тобі потрібно, коли тобі потрібно, для чого це тобі потрібно. Якщо ти просто це підеш, проїсиш, там, проп'єш, прогуляєш, ну, я не думаю, що він би мені ці фінанси дав. Ну, він знав, куди я їду і що я там хочу отримати. Що я отримую духовне наповнення і далі його буду використовувати для слави Божої. Тобто Бог... Знаєте, ми його інколи так ускладнюємо, того Бога, що він, мабуть, уже голова в нього болить. Але він простий, у нього все просто. І благословляю вас, щоб ви приймали його простоту. Просто в істині. Пізнайте істину, і вона вас зробить вільними. Знаєте, я два слова про дітей. Справді, ми це теж бачимо, як наші внуки... Швидко це розуміють, вони знають, що треба вже помолитися, але ми бачимо і інше, як впливає оцей світ, який навколо. Тобто, його багато світу дуже. І дуже мало в тих же ж садочках, ну, справді, тих істинних християн, які би несли що? Ну, ту правду, яку приніс Христос, народившись на цій землі. Він народився не просто так, він не просто прийшов на цю землю, аби прийти, знаєте, і показати, і побрязкати своїми можливостями, що зцілення, на горбатий, на що смердить вже, да, Лазар, вставай. Ні, дорогенькі, це зовсім інше. Але ми про це говорили. От із дітьми що? Я вам розказував, що діти, сидячи там, в тих садочках, тобто перебуваючи там, все рівно говорять там теж щось про Бога. Кажуть, будьте чемні, там, Господь вам щось дасть, якщо ви будете там молитись, ще щось. Ну, тобто в наших садочках тут на Західній Україні, я думаю, у Львові тим більше, щось та й згадують завжди про Бога. Та якийсь портрет висить там, чи ікона, як вони називають. Тобто, знову ж, яка населяється дитині вже часто лжевчення, неправильне вчення, що вам треба заслужити перед Богом, що вам треба, ну, я не знаю, там, заслужити в Миколая, і Миколай тоді принесе, заслужити в батьків, і тоді батьки дадуть. Ну, Євангеліє зовсім про інше говорить. Тобто дітей вже неправильно вчать. Вони більше проводять часу біля тих вогнищ і мовчать, тому що вони ще не знають, а ми мовчимо і не говоримо. Чому? Хоча
тут у нас є сестричка, яка пішла і конкретно сказала, що з моєю дитиною прошу так і так не робити. Тобто я вам хочу сказати, вона понесла вогонь. Чий? Божий. Я думаю, він опік декого. Да, опік. І в них там, я думаю, що такі великі знаки питання в очах стоять. Але вона пішла і сказала, прошу мою дитину не зачіпати. Все. І мої діти будуть жити з Христом. Мої діти будуть жити так, як Господь вчить. Я вам хочу сказати, якщо б кожен із нас, а ще й тій виховательці потім, розказати, ну, якщо вона хоче, правда, то воно б світ мінявся, розумієте? Все більше людей будуть ставати від того вогнища. Чому? Вони будуть пізнавати, що Христос справді, Він живий і сьогодні, Він живе в людині сьогодні, духом своїм. Так говорить Євангелія. Просто людям страшно. Вони надивляться на тих релігійних збочинців, які, ну, я кажу, от зараз в Грузії показують, там монастир збудували на якійсь висоті 60 метрів, такий стовп стоїть, і там наверху церкву хтось збудував. Ви уявляєте, скільки часу треба було, щоб туди затащити якусь цеглу? Це великий пам'ятник. Там є монах. Раніше туди жінок пускали, тепер жінок не пускають. Слава Богу, маєте час, будемо казати інше. Справді на пізнання Бога. А хтось там з мужиків деколи, бо там є один монах, він сидить там на тій горі. І він святий, розумієте? І мені там щось, от, ну, я на такі пости я зразу відписую. Якщо я маю час, я відписую обов'язково. Для того, щоб інші, прочитавши, щоб не робили собі святиню і не думали, я поїду в Грузію, бо там в Кахеті десь стоїть такий от монастир, я поїду, поклонюсь там, і мені Бог щось мусить дати. Та він вже все дав. Та з Господом, ви подивіться, ну, я знаю, що до мене придивляється, а як ти живеш, а що ти робиш? Та нормально живу, слава Господу, в царстві живу, проповідую царство. Люблю царство, люблю своїх братів і сестер, люблю друзів своїх. І сам стараюся бути таким. Амінь. Ну, так що не переживайте, ніхто вас не заставить, будемо казати, вчити від цих до сих, прийду, провірю. Мені хочеться, щоб ви пізнали Господа, і щоб ви справлялись, щоб навколо вас ширилося царство, щоб ви були впевнені в тому, що ваша мама, ваш батько спасений, що ваші діти будуть спасені, і ви в кінці кінців теж спасені. На чого вам не жити, будемо казати, і наявляти Господа? Я, наприклад, стидаюся гріха. Гріх завжди куди ховають? В темряву, щоб ніхто не знав, правда? А праведності не треба встидатися. Чистоти не треба встидатися. Якщо я в чистому костюмі, що я буду? Ну, як я захляпаний, десь там Надя каже, як ти підеш, говорить. А чого ви прийшли всі чисті? Пообхляпайте свій одяг і ходіть так. Не хочеться, правда? А коли ваше серце так замазане, коли ваш розум, оце ваше духовне серце тут, в розумі. Тут серце інше, а ваше серце замазане, і ви знаєте це, прекрасно. А чому не очиститися, а чому не жити відкрито? Тобі згадають старий гріх і скажуть, а ти був таким. Ну, так це їхнє діло згадувати. А Христос каже, я не згадаю. То хто тобі головніший, Христос? Чи той, що згадує? Якщо той, що згадує тобі і каже, о, ти святоша, а ти пам'ятаєш? Не пам'ятаю. Хоча пам'ятаю, звичайно, що пам'ятаю. Ну хто хоче нагадати тобі про гріхи? Сатана. Хто тобі хоче зробити, щоб ти сповідь про життя робив? Щоб ти записував ще й свої гріхи? Сатана. Немає сповіді життя. Є Христос і є покаяння. Робіть це, і ви не помилитеся, і ви побачите, життя прекрасне. В будь-якій ситуації, де би ви не були, де би ви не жили, коли ви з Христом, життя міняється. І міняється кардинально. І людям, до речі, багатьом, які не знають цього, вони заздрісні, і вони заздрять вже вам, що ви можете так жити відкрито, що ви можете прийти, розказавши про Христа, явити силу, якщо людина повірить. І теж ми про це говоримо. Віра. Віра потрібна не тільки з вашої сторони, а й зі сторони тої людини, яка прийшла або яка зустрічається з вами. Заражайте вірою їх. Просто заражайте, розумієте? Сатана хоче нас заразити гріхом, а ви заражайте святістю, чеснотами. Я благословляю вас. Слава Господу! Я хочу засвідчити вам, ну, що я роздумувала над одною проповіддю, яку я прослухала ще раніше, про образи.
Взагалі, ну, ви всі знаєте, та, що дуже багато людей зараз в світі дуже обізлених. Заходиш, там, наприклад, в маршрутку, там штовхнув там якусь пані чи кого, зразу там кричать. Потім, ну, не скажи нікому нічого, тому що зразу тобі там на тебе шквал таких слів може піти. Я просто помітила, що зараз, ну, в теперішній час, ну, по-перше, та, держава такі умови для людей створила, так, але, ну, насправді ми знаємо, хто за цим всім стоїть. І, ну, коли я прийняла Ісуса Господом, я вже свідчила, що за рік часу Господь для мене зробив. Але от, ну, найважливіше таке, ну, одне з важливих речей, яких я зрозуміла, це є про образи. Тому що раніше, ну, я була дуже обіжлива, чи як це сказати, ображалася, так, часто на людей і на кого найчастіше ображаємося, та на своїх близьких людей. То я там на тата спочатку ображалася, потім там ображалася на чоловіка. Тобто я не розумію, чому, ну, воно мене там ранило. І я своїми силами намагалась, тобто я знала, що не можна ображатись, я знала, що в Святому Письмі написано, нехай гнів не заходить, нехай сонце не заходить над вашим гнівом. І було так часто, що я там, наприклад, ну, я не вважала там, що я винна, але я все одно там свого чоловіка просила пробачення, бо я знала, що треба помиритися до заходу сонця. Ну, знаєте, такий закон більше. Але, ну, я це робила і своїми силами. А коли я, тобто я вже була народжена згори, але коли я справді отримала це откровення, ну, хто я є в Ісусі Христі, і зараз мені це недавно підтвердилося, я вам хочу просто це донести, тоді я перестала ображатися. Спочатку я просто перестала ображатися, якби я не розуміла, чому, ну, мені Бог забрав це. А тепер я вже якби це зрозуміла. Я вам хочу такий наочний приклад. Дайте мені, будь ласка, можна зошит? Дякую. От знаєте, я знаю, ким я є в Ісусі Христі. Так? І моя зброя є Слово Боже. Я його закриваю, ну, тобто я його ставлю отак перед собою. І зі світу на мене летять... Михайло, потримаєте? Так, покажу зараз. Так, от. Сережа, ти є? Сережа. Та, Сергій. Ти будеш світ. Вона тобі скаже кидати в неї. Та-та-та. Так, але так збоку стань, щоб там всі бачили. Отак, збоку. І знаєте, і, наприклад, зі світу в мене летять, ну, летить, наприклад, ти дурна, кидай. Кидай, а воно назад відлітає, воно в мене не попадає. А я знаю, хто є в Ісусі, та? Я знаю, що я маю розум Христів, так? Тобто це є мій захист. Я знаю, ким я є в Ісусі Христі. Потім, наприклад, ну, яка істина? Та, там, ну, наприклад, та, давай, ти свята. Я є царське священство. Розумієте? Я знаю, хто я така. Воно мене не ображає. Тобто, що би, там праведниця. І розумієте? А я знаю, що про мене Слово Боже говорить. І воно все назад відлітає. І все назад відлітає. І знаєте, і це я зрозуміла. Дякую, Сергій. Тобто, ще таких багато. Я пам'ятала, знаєте. Так, і знаєте, наскільки це важливо знати, ким ти є в Ісусі Христі. Наскільки треба, ну, знати, що ти є царське священство, що ми маємо владу синів і дочок, так? Ми маємо владу дітей Божих. Та Ісус для нас дав дуже всього багато. Просто є Слово Боже, і ми це повинні вивчати. І знаєте, коли, навіть скажу так, коли мені мій чоловік сказав, ну, що ми там з ним щось було таке, там теж сварились чи що, і він мені сказав, о, ти так дієш, як стара людина, ну, типу, а що тобі там змінилося? Ну, я знаю, що це було сказано на емоціях, а я сказала, знаєте, і дійсно я це сказала з впевненістю, ні, це вже я є нова людина, я є нове творіння, ну, тобто це було, це що робилося, це не від мене, це була якісь, знаєте, стара людина, чи як то, та, там щось підкрадалося, але я
є вже нова людина. І знаєте, і тому нема тих образ, це не є штучно, бо ті люди, які, і я така була, які штучно ті образи ніби в собі приглушували, тобто вони як, я сам скажу, як я робила, я намагалась не ображатися, типу, я на тебе не ображаюся. Ні, я не ображаюся, я ходжу, не ображаюся, а воно мені десь всередині. Ну так, та якби я це носила, знаєте, в собі, і воно, ну, тобто воно все одно було, я не ображаюся, я не ображаюся, і я так, і я, ви розумієте, я від цього позбулася, тобто, ну, насправді нема тих образ, немає тих образ, і знаєте, я забула таке ще показати, та? Якщо я забираю цей зошит, тобто перед себе, це Слово Боже, то зразу стріла лукавого, цей папірчик, він летить в мене, і він мене ранить. А ті образи, знаєте, вони насправді, що вони породжують? Люди, вони то мусять, ну, ви то теж, напевно, і знаєте, а хто не знає, то я вам скажу. Вони, по-перше, вони стають твердинями. І вони справді такими твердинями, вони всі, ну, я навіть читала так колись, і зараз скажу, не знаю, наскільки це вірно, вони туди в загон стида, та? Воно туди, все тобі вниз, вниз, вниз. І потім, знаєте, воно все дійсно обростає таким камінням, і ти коли потім людині щось хочеш донести, і справді їй дуже важко щось донести, тому що там треба все тим молотком, розумієте? Ну як той бетон, та? То кувалдами треба справді то розбивати, щоб людині донести ту істину. Тому також хочу сказати, що зараз до мене таке і прийшло, і ну, ще давніше, що я ще в думках, ще можу розрушати ті образи. Тобто я в думках навіть можу розрушати ті слова, ті образи, щоб ще їх навіть не проговорити. Я не говорю, що я завжди так роблю, я теж вчуся, але дуже часто мені це виходить, дуже часто. Тобто я, мені сказано, та було слово кинуто, я знаю, ким я є в Христі Ісусі, але десь там воно мене ще муляє. Ну, тобто все одно, ну чому це було сказано в мою сторону? І знаєте, і я це розрушаю, я це просто, ну, викидаю то сміття, викидаю геть, і воно йде геть. І я просто, знаєте, ще що зрозуміла? Я вам ще скажу откровення, бо для мене це було, ну, я цього не знала, ну, скажімо, не роздумувала над тим. Я теж вчора слухала ще Слово Боже і зрозуміла, що ці думки ми можемо, та, ми можемо їх в думках припинити. Негативні думки, образи щодо нас, образи, які ми хочемо людям сказати. Тому що в мене теж приходять думки, які мені хочеться деколи людині сказати відповідь. Ну, не так, як доньці Божій, так? Мені хочеться деколи так сказати по-світському. І я в думках руйную це слово, я викидаю геть ту думку в ім'я Ісуса Христа. Але от що важливо, що на місце тої думки треба Слово Боже, тобто потрібно іншу думку на це місце поставити. Я вам так ще, може, не дуже, знаєте, сформулювала, бо я не планувала свідчити, я ще так сама в тому вкореняюсь. Але ви розумієте, ну, тобто інша думка має бути. Ти не просто прогнала геть ту думку і пішла собі, а на місце треба заповнити цю прогалину Божою думкою, Божим словом. Ну, амінь. Слава Господу. Я теж хочу засвідчити, бо нас Ямі нагадала, от недавно було такий випадок, я пішов на базар, і коли купляв дещо в магазині там за прилавком, і стояла ззаді бабця, я її не бачив. Я коли повернувся, я її нечайно зачепив за, ну, десь за руку, вона там щось рахувала собі. І ця бабця відразу почала кричати: «Ти такий-сякий, ти що не бачиш, що сліпий, не дивишся», і так на цілий базар там. Ну, факт того, що колись, я себе так згадую, ну, якби це так було, я би доказував бабцю, я не хотів, вибачте там, ну, ще щось. Я просто сказав бабцю: «Вибачте мене», а вона каже: «Ти би хоч вибачився, некультурний» і так далі. І я так став, зупинився і кажу: «Господь, мене думка людей не так зачіпає, мене цікаві твоє. Я вибачився, я кажу бабці, мир вам посилаю». І всі бачили це, але мене не цікавило, що люди скажуть, хоча вона дуже кричала потім. І я просто собі спокійно пішов. Тобто, про що я говорю? Що
Ми, так як от Настя говорить, ми не повинні зациклюватися на тому, що люди як ведуть себе. Ми маємо подобатися Богу в першу чергу. Тобто діяти згідно слова. Зробивши щось не так, ми розрушаємо думку навіть тих людей, якщо вона не є в істині. І ми не запускаємо собі в серце, в свій розум, щоб нас це осуджувало чи ще щось. Ми зробили все можливе, що говорить істина. А це, що люди говорять, ну, це вже їхнє, але просто, щоб ми не думали, що нас більше цікавить думка людей, чим Бога. На першому Бог. Алілуя. Слава Господу. Я вам хочу сказати одне. Я бачу тут справді людей, які приносять плоди. І це радує. Тому що, знаєте, є смаковниця, яка не принесла плодів. Багато християн, вони є оце вигляд побожності, знаєте, листочки, все, в них вроді би вони дають тобі надію, так як і церква. Стоїть церква, церквушка наша, і всі туди люди збігаються. І вона там листочками, знаєте, мерехтить, а плодів там немає. Оцих вона листочки має, яка вона дає надію. Чуєте? Ця смаковниця, вона дає надію, що ти прийдеш туди і поїсиш, і вкусиш, і утолиш свій голод. Але приходячи в ці церкви, ми бачимо лише листочки, плоду немає. Знайте одне, ця смаковниця всохне. Вона всохне по Слову Божому, і всохне коріння її. І люди звідтам підуть, як пішов і звідтам Христос, проклявши цю смаковницю. Вона знаходиться під прокляттям. Вона не родить і не дає плоду. Пам'ятайте завжди. Це не сказано про дерево, це сказано про нашу церкву. Якщо церква лише вигляд робить побожності, то люди кажуть, чого я туди піду? Вони все більше і більше розуміють. Чого йти на роботу, де тобі не платять грошей? Чого старатися, якщо ти ніколи не отримаєш ніякої премії? Навіщо тобі це? Ти йдеш звідтам. Те саме відбувається і з тими храмами, які, здавалось би, кличуть, здавалось би, стоять нерухомо, укорінившися фундаментами в землю, побілені, гарні, золотими хрестами часто, високі. Люди вкладають останні гроші, збирають, їм вже надоїло, може, і вкладати, але вони відривають від сім'ї, від всього, вкладають цей храм з надією, що вони прийдуть туди і отримають. І нічого. І нічого. Хто ти в цьому житті? Тебе питає Господь? Він вже тебе спитав давно, хто ти, давши тобі життя. А тепер він хоче, щоб ти себе спитав, а хто ти? Хто ти? Давайте ми встанемо зараз і прославимо. Алілуя.